На календарі 17 грудня, четвер. Сонце зійшло о 7 годині 27 хвилин. Захід о 16 годині 2 хвилини. Місяць у рибах йде 7-ма місячна доба. За народним календарем 17 грудня вшановується пам'ять святої Варвари. У наших пращурів була традиція на День Варвари. Вдома ставить гілочку, щоб до Різдва розпустилась. З цього дня розпочинались сильні морози. Зима мости мостить. Тріщить варюха, бережені та вухо. Люди виходили поглянути на дим із труби, щоб дізнатися про погоду. Якщо дим стовпом іде, морози стоятимуть. Якщо до землі прибивається, скоро відлига. Небо на Варварину ніч зоряне на холод, сліпе на тепло. А ось якою буде погода 17 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 17 грудня в Миколаєві та області ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Вітер західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 773 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 57%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці мінус 4, а вдень плюс 2. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – від мінус 5 до 0, а вдень від мінус 2 до плюс 5. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Нова інформація, про яку ви дізнаєтесь сьогодні, в якомусь плані змінить ваше бачення одного дуже важливого питання. Може бути революційного перевороту і не відбудеться у вашому світосприйнятті, але ці новини додадуть у ваше життя драйву. Тілець. Тих людей, з якими вам доводиться стикатися щодня, сьогодні буде дуже складно зрозуміти, не кажучи вже про те, щоб керувати ними. Крім того, у більшості з них зовсім інший графік роботи, тому буде важко навіть зв'язатися з ними. Близнюки. Ваше ділове чуття зараз дуже сильне, і ви можете виявити, що вгадувати прагнення інших людей для вас не складе ніяких труднощів. Це вдалий момент для активних дій, особливо якщо ви бачите переваги, якими можете скористатися. Рак. Саме час зайнятися своїм здоров'ям, навіть якщо у вас немає на нього особливих скарг. Немає необхідності повністю міняти свій спосіб життя, проте їсти більше овочів і додати спортивних навантажень нікому не завадить. Лев. Ваш позитивний настрій і активна енергія допоможуть сьогодні впоратись з великою кількістю важливих питань, причому ви зробите це із задоволенням. Всі найскладніші або неприємні речі, починаючи від виносу сміття і закінчуючи складною розмовою зі своєю другою половинкою, пройдуть легко і непомітно. Насолоджуйтесь своїм везінням. Діва. Сьогоднішній день ознаменує закінченням якого-небудь проєкту або навіть цілого етапу вашого життя. Але це зовсім непогано. Безумовно, нам завжди шкода розлучатися з тим, до чого ми так звикли. Але в глибині душі ви повинні знати, що це єдиний спосіб відкрити нові горизонти у своєму житті. Терези. Вам набагато краще вдасться подбати про справи бізнесу у простій і неформальній обстановці. Учні презентації та урочисті заходи не для сьогоднішнього дня. Вони лише заплутують вас. Але якщо ви станете діяти тихо і не поспішаючи, то досягнете дивовижних результатів. Скорпіон. Одна близька вам людина починає говорити загадками, але ви, як не дивно, нічого не маєте проти цього. Вам подобається, коли все навколо оповите таємничістю і доводиться вирішувати різні головоломки. Хоча на цей раз вам навряд чи вдасться отримати хоч якийсь натяк на розгадку з боку цієї персони. Стрілець. Вам доведеться бути активними і зайнятими практично цілий день сьогодні, але це буде для вас досить легко. Ви не будете відчувати браку в активній енергії. При такому розкладі речей не варто очікувати нічого іншого, крім найкращих результатів. Козиріг. Сьогодні вам може здатися, ніби цілий світ налаштований проти вас. Так воно і є. Але в цьому протистоянні є щось дуже цінне. Ви знаєте, що робите правильно, і це неодмінно допоможе вам здобути перемогу. Водолій.
Уважно прислухайтеся до найбільш важливих людей у вашому житті, тому що вони можуть дати вам дуже цінну пораду, навіть якщо самі не підозрюють про це. Вам слід скласти докладний цитатний план, що складається з їх коментарів. Риби. Сьогодні вас може легко вивести з себе навіть невелика дрібниця. Тому навіть якщо хто-небудь вас провокує, зірки радять зробити глибокий вдих і порахувати про себе до 10, перш ніж що-небудь відповідати. Якщо ви будете вести себе спокійно, то і навколишні послідують вашому прикладу, а це значно полегшить вам життя. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!